Доброго дня, вітаю всіх. Мене звати Вадим Мурований. Це новий проєкт телеканалу «Вітер», який називається «Нові правила». Нові аспекти нашого життя, нові виклики, які постають перед нами кожного дня. І, звичайно, ми в своєму житті вибудовуємо, виробляємо, напрацьовуємо якісь нові правила поведінки в цих нових ситуаціях. Наша тема сьогодні – хто має забезпечувати учасників бойових дій? Держава чи волонтери? І наші сьогоднішні експерти – Катерина Колтунова, засновниця і керівниця простору «Кропхаб». І Катерина за те, щоб це робили волонтери разом з державою. І Павло Кучеренко, знаний в нашому місті в області волонтер, який ще в 2014 році приїхав до нас з міста Щастя. І от протягом всіх цих років займається теж цією нелегкою діяльністю. І Павло за те, щоб все ж таки це робила держава, правильно? Так. Катю. Ви за те, щоб державі допомагали волонтери? На даному етапі державі необхідна підтримка волонтерів, так. Давайте подивимося результати опитування, яке ми зробили на всіх наших платформах в соцмережах. 48% опитуваних вважає, що забезпечувати військових має виключно Міністерство оборони. Виключно. 52% вважають, що це спільна справа як держави, так і суспільства в особі волонтерів. От такі результати. Ну, дивіться, взагалі на це питання можна дивитись під різними кутами. Під яким кутом ми оцінюємо це питання? Якщо говорити про війну там, в якихось книжних форматах, да, що на якихось там полях бою ведеться бій, це не стосується такими масштабами цивільного населення, як у нас, да, там, наприклад, за якісь корисні копалини і так далі. Да, тобто це війна артилерії проти артилерії. Зрозуміло, що тут якби волонтери і не потрібні. І таким державним утворенням, які спроможні вести такий бій, ну, це зовсім інша категорія. Що ми маємо тут в Україні і чому цей волонтерський рух народився? Тому що це іде війна проти народу, проти кожного з нас. І відповідальність на кожному з нас за те, переможемо ми чи ні. Я не уявляю, як так може бути, що ось відбувається війна, да, а ми сидимо і спостерігаємо, коли ж вона закінчиться. І ніхто нічого не робить. Ну, це нереально для нас ментально на даному етапі. І, в принципі, по спроможностях ми, як волонтери, побачили, да, ну, тобто, знаючи нашу діяльність, ми з 2014 року цим займаємось. І розуміємо, да, коли був пік волонтерства, він був необхідний, потім вже урегулювалось, устаткувалось, і наша допомога була вже більш підтримуючою. Ось, але з 24 лютого ми чітко побачили, яка вагома частка волонтерської допомоги. І це не тільки, ми кажемо ж не тільки про забезпечення амуніцією, бронежилети, каски. Взагалі, ну, як ремарку скажу, що ми не займалися індивідуальною екіпіровкою військових. Ну, тобто це було так, якщо нам тільки приносили, ми могли надати. Ми не закупали там великими фінансами, ми фінанси витрачали на інше. На те, що покращує якість бою, на те, що ну, допомагає підрозділу вести бій і так далі. І, ну, тобто волонтерство – це не тільки ось це, а і це комунікація, зв'язки, це налагодження виробництва, це допомога в логістиці. Це міжнародна співпраця. Ми бачимо, ну, тобто, як багато ми змогли на особистих зв'язках притягнути гуманітарного ресурсу, наприклад, в нашу ж область. І дуже багато саме на людях, на індивідуальних якихось домовленостях формується. І я розумію, що волонтерство, ну, знаєте, як кажуть, що там, де хтось герой, хтось дуже сильно прошляпив, да? І ми маємо розуміти, що волонтерство це з'явилось не від того, що у нас все класно і забезпечено, а ми просто підкріплюємо і все. Але ми маємо цей момент використати в подальшому для побудови громадянського суспільства, для того, щоб люди усвідомили, ну, волонтерство дає можливість усвідомити свою особисту відповідальність за те, на якому етапі зараз твоя країна і що в ній відбувається. І саме, ну, знаєте, я просто бачаю потім для себе певну трансформацію як громадянського інституту, який підтримує державу
консультує, грубо кажучи, так, або є якимось там структурним елементом, да, тому що ті зв'язки, які вже напрацьовані великими фондами, середніми фондами, опорними фондами кожного регіону, їх неможливо просто відключити, коли війна закінчиться, ну, грубо кажучи, да, активна війна закінчиться, і не використати як ресурс. Тому ну, на даному етапі і в нашій країні, і в нашій війні волонтерство є необхідною складовою підтримки держави і для того, щоб люди усвідомлювали, що від них залежить. Дякую, Катю. Ну, от ваша позиція, мені здається, абсолютно логічною, тому що ви займаєтесь цією справою в різних аспектах, і не тільки в, ну, от волонтерство, як збір допомоги, як відправка чогось там на фронт. Ви також керуєте кількома проєктами, в тому числі мистецькими, які просто залучають дійсно і організують суспільство наше громадянське. Тут зрозуміло. Я от просто, мене цікавить дуже позиція Павла, тому що він теж 8 років займається волонтерством, але в той же час він вважає, що мають забезпечувати учасників бойових дій, має забезпечувати виключно Міністерство оборони. Держава. Держава. Що я можу сказати? Я вам скажу так. Весь світ нам допомагає на військових. Ось ми вернулися з Сіверська позавчора, а в військових нічого нема. Ну, дійсно, нічого нема. Нема що вдіти, нема чим стріляти, нема чим відбиватися від орків. Я не розумію. Держава є держава. Збройні сили – це державні, да? Вони захищають народ України. Да, ми допомагаємо, чим можемо. І поляки нам допомагають, і французи. Весь світ допомагає. Приїжджаю на позиції. Нічого нема. То ви цю позицію зараз, ну, в нашій програмі, цю позицію відстоюєте як таке собі спонукання держави цим зайнятися, чи як? Ну як, держава, вона повинна займатися збройною силою. Ми всі розуміємо, що повинна, а чому цього не відбувається? Дивіться, я вам скажу так, ось наші хлопці поїхали до Львова, на складах бронежилети, каски, все є. В військах цього нема. Чому? От питання до держави, чому це не передають війська зразу? Скажіть, знаючи або отримавши таку інформацію, що ви з нею робите, наприклад? Ви звертаєтесь? Ну, да, ми у нас гарячих ліній в цій країні, здається, ну дуже багато. Чи ви сигналізували кудись, що їздили ми до Києва. Хлопці без бронежилетів, а там ви побачили цілий склад бронежилетів. То треба, може... Не один склад. Ну. Не один склад. Багато складів, багато речей, які необхідні на війні, вони лежать на складах. Ми дзвонили в Міністерство оборони, на гарячу лінію, як ви кажете. Нічого не дало. Поїхали до Києва, зустрілись з представником Міністерства оборони. Нам сказали, все буде передано військам. Це ще було місяць назад. Ось з Сіверська вернулись, це сама гарячіша точка. Ось. Як нічого не було, так нічого нема. Де держава, я не знаю. Позиція Каті зрозуміла, що матері бійців, вони не стануть чекати, поки там щось, да? Вони все одно будуть телефонувати, як ти там. І достатньо тільки сказати, ой, у мене там не те, що немає, а просто бронежилет не той конструкції. То мати разом з подружками, з сусідами, з усіма скинуться і там буде там, сьомого рівня. Буде. Селами збирають і так. Привозять. Ну, і всі кажуть, що все упирається в якусь оцю бюрократичну машину, яка нам всім хотілося б, щоб вона під час війни або була спрощена, або взагалі зникла. Можливо, ну просто там волонтерам треба взяти на себе оцю, ну якусь іншу місію. Комунікативну. Комунікативну, або, ну от зараз, транспортну, да? Приїхав Павло і каже, там немає у хлопців того-того. Йому просто мали повірити, видати, і він би відвіз. Я не думаю, що воно б, от в цьому випадку, я не думаю, що воно б опинилося десь в супермаркетах, правильно? Зрозуміло, але ми маємо розуміти, що держава – це кожен з нас. Це не просто там сидить домік, да, Міноборони, і вони вирішують. Це офіцери середньої ланки, це керівники підрозділів, це логісти, які на місцях вони мають розуміти. І не писати на волонтерів ось такі списки, які має забезпечувати не волонтер точно. А вони мають розуміти, тобто вони не на середня ланка, ну як на мене, тобто поспілкувавшись з усіма і розуміючи, що ми на одну бригаду вже восьмий
потік, збираємо фури, і у них постійно нічого немає. Вони, коли залишають позиції, то залишають дуже багато того всього, що ми напередавали, і воно було наскладоване. І ми також розуміємо, що вони рятують життя, і у них є більш пріоритетні завдання, а не тушонку вивозити з бойових дій. Але ми розуміємо, що там десь ми переклали, чи там десь було перезабезпечення. Непропорційне розподілення ресурсу, певне, є. Я бачу тут, ну, це в моїй, можливо, якійсь трошки ідеальній системі координат, проте ми, як волонтери, як представники громади, намагаємось добитись того, щоб у нас була комунікація з логістами, з постачальниками, з середньою ланкою управлінською, яка займається забезпеченням, щоб надати консультації, підказати, зробити якісь меморандуми, щоб просто вони нас використовували нашу можливість як інформаційну. Да? Тобто ми подзвонили, домовилися і так далі. У них є гроші, тут є що взяти. Ми обміняли і швиденько забезпечили логістику. Да? Тобто це може так працювати, щоб обходити якісь бюрократичні складні моменти. Зрозуміло, що ми не в змозі, да, ну, є певні стандарти якості, є певні вимоги і так далі. Тобто це те, що має гарантуватись державою, чи має бути підконтрольним Міністерству оборони. Тобто тут є певні вимоги, які ти ніяк не обійдеш. Проте ось цей момент комунікації і момент того, що і на середньому рівні треба правильно навчати, контролювати, і кадрова політика має бути відповідною. Це дуже важливо, і в цьому проблема не в уявній державній структурі, яка погано справляється, а в тому, що бригада – це батальйон – це скільки? 3-4 тисячі людей? Ні. 700-600 чоловік. Бригада, я маю на увазі, це 3-4 тисячі людей. Так. По-різному, але… Да, тобто, і там є, це люди, це живі люди, які приймають рішення, які мають певні задачі і так далі. І від керівного складу і все і залежить. Тому я вважаю, що тут має бути комунікація. Вже той досвід, який ми надбали, ті знання, ті розуміння процесів, тут має бути вже таке, розподілення досвіду і, можливо, якесь залучення. Я не розумію, яка це може бути форма, чи дорадча, чи як консультативний орган, чи як громадські ради при міськрадах. Але включено в схему, ви маєте. Схему, так, звичайно. Всю схему, щоб були включені. Ну, є певна вже еволюція волонтерства. Я не вважаю, коли просто збирають свого чоловіка, його три побратими, що це волонтерство. Це просто ви допомагаєте своїй родині. А коли ти займаєшся на велику кількість людей, на тисячі людей, і розумієшся на основних потребах, оптичних, для зв'язку, що треба, логістичні і так далі, це вже система певна, так? Тобто тут є певне розуміння. Тут я вбачаю певний еволюційний процес. Ми молода держава, і ми не планували ні на кого нападати, щоб наша держава формувала ту обороноздатність. Ми бачимо в Росії, у них стоїть держава, забезпечує армію. У них, мабуть, навіть немає такого поняття, як волонтерський рух, що він потрібен. Є? Я думаю, що він не в тому виді все одно, в якому в нас, і не є таким підкріплюючим. Дивіться, давайте я зараз запитаю у Павла. Скажіть, ви за те, щоб всім займалось Міністерство оборони? Так. Чи були у вас, звичайно, що за ці роки ви ж не просто так прийшли до цієї думки. Ви допомагаєте, але кажете, що це не моя взагалі робота, це має робити Міністерство оборони. Який у вас досвід? Ви виходили з ними на контакт, десь щось не відбувалося? Є у вас з якимись конкретними військовими чиновниками досвід співпраці? Чи з якимись командирами якихось підрозділів? Що було так, а що було не так? Дивіться, я вам скажу так. 14-й рік, коли почалась ця вся біда, ми розуміли, що армії у нас нема, що ми повинні, просто повинні, як люди, допомогти нашим хлопцям. Воювали, ви пам'ятаєте, в спортивних штанах, в кросовках. Зараз вже не 14-й рік. Ми ж знаємо, що у нас іде війна, так? Держава ж повинна була якось вистроїти свої оці, я не знаю, як вони там, схеми, не схеми. Повинна просто була армію забезпечити всім. 3 місяці всі розвідки світу казали, буде вторгнення. Нам сказали, будемо ж їсти шашлики. Прийшло вторгнення, і у нас, якось так вийшло, що у нас хлопці роздіті, роззуті. У нас нема чим воювати, вибачте мене.
Я вам приклад приведу. Лисичанськ. Сидять хлопці з автоматами. Йде 8 танків. Хлопці, ну, по мобільному телефону дзвонять, кажуть, хлопці, накрити, бо нас роздавлять. Кажемо, накриємо, у нас 3 міни 80-х, є більше, нема нічого. Це прикрили хлопців. Де держава? Це волонтери повинні привезти боєприпаси, оце все. Не волонтери ж, дійсно, так? Да? Ну, боєприпаси вже точно не волонтери. В 14-му ми возили. В 14-му з позиції на позицію возили все, що можна було. Ну, зараз, коли вже повномасштабне вторгнення, ну, завезіть хоч боєприпаси. Ну, не вона ж їх привезе. І ми не зберемо боєприпаси, тут в Кіровограді не відвеземо, в Кропивницькому, да? Не відвеземо хлопцям. Як? Волонтери повинні чи держава? Ну, це дійсно, це зараз питання навіть не до забезпечення, ну, як мені здалося, а це питання до прийняття рішень керівництвом, що непідготовлений підрозділ висунути прямо на передній край, а коли його нема, командири чи? Не можуть його туди відправити без достатнього забезпечення, в тому числі так. Таким протитанковим або так. Важким озброєнням і так далі, і так далі. І скільки я, наскільки пам'ятаю, от, ну, Фейсбук все ж таки, незважаючи на воєнний стан, вилітають такі, ну, дуже скандальні і серйозні речі, які пов'язані саме з цим, особливо там з батальйонами територіальної оборони, які там, от, начебто, у мене таке враження, що ЗСУ вважає, що це начебто не їх, незважаючи на те, що люди дали присягу. Ділять, от, просто діляться отак, розумієте? Тероборона, хоч вона вже в ЗСУ, ну, вони присягу, кажу, да, присягу. Ну, якось, розумію, виходить, це ЗСУ, це тероборона. Цим так собі, цим чуть-чуть дамо. Ну, я не знаю, як це. Я не знаю, як це пояснити, але держава нічого не робить для того, щоб наші хлопці були забезпечені. Що ви, от, що, власне, ви робили для того, щоб спонукати державу? Я не знаю. Ну, от 8 років був якийсь. Міняти її треба, значить. Якщо вона не може забезпечити армію, міняйте її. Я не знаю. Ну, я не знаю, що робити. Ну, не можемо ми, щоб її припаси возити. Добре, там тепловізор треба, так? Да? Поїхали в Польщу, знайшли, купили, привезли. Хорошо, нема тепловізора, ну все, ну боєприпаси. Катю, як з вашої точки зору, що має зробити от волонтер, який там переживає за цю справу? Ну дивіться, у нас вже є певні інструменти взаємодії, да, те, що ми вибудували. Ми на комунікації з воєнкоматами. Ресурсний центр допомоги ветеранам АТО і ВПО, яким, ну, керівницю якого є Інна Колпак, тобто ми через цей структурний підрозділ намагаємось впливати там офіційними листами, запитами, зверненням, да? Не просто доброго дня, ми волонтери, ми хочемо там поспілкуватись, да? А ось таким чином. І намагаємось достукуватись до керівництва, тобто по прямим дзвінкам, по конкретним прикладам, ну, да, там, якихось ситуацій. Те саме з керівництвом військової адміністрації. Ми намагаємось постійно бути на зв'язку і в той же час, ну, знаєте, не заважати якимись дрібними питаннями, а тільки з важливими питаннями, чому нас і чують. Тому що ми йдемо дійсно з важливими питаннями, які потребують втручання, вирішення і так далі. Тобто ми не, ну, не сидимо, не чекаємо, а намагаємось якось це налагодити. І я, ну, з початку війни у нас було декілька комунікацій з логістами, з відповідальними за облаштування блокпостів і так далі. Тобто я намагалась зі свого боку там порекомендувати, проконсультувати, сказати, як краще, щоб, ну, ми не робили якихось помилок. І, ну, надала там ряд контактів чи взаємодії, щоб вони вже між собою там зорганізувались в цьому напрямку. Як ви вважаєте, ну, до вас обох запитання, можливо, справа в тому, що отой довгий час наша армія взагалі була в такому анабіозі, так? І ми ж зараз вже ніхто це не буде заперечувати, що були проблеми і з розкраданням, там, і зі списанням, і не зрозуміло, куди щось дівалося. Навіть те, що могло би воювати, воно, його ставало або менше, або десь воно ставало металобрухтом і так далі. І ви ж пам'ятаєте в цей вислів, що генерали воюють свою останню війну. Ну, те, що вони воювали. У нас не було до 2014 року генералів, які щось десь воювали. Бо війну в Афганістані не можна порівнювати. Це війна на чужій землі, це експедиція, ну, так, грубо кажучи, там неможливо, там про жодне волонтерство, ну, в якому літаку мама мала там теплі шкарпетки передати своєму сину. Ну, це просто виключено. От зараз, з 2014 року,
Мені здається, що просто, ну, наприклад, не змінилася там, у всього є номенклатура, правильно? Там один кулемет на взвод має бути, так? Ну, і те ж саме, там, міномети мають бути в такій кількості, так? Якщо там стоїть рота, то у неї вже якась має бути більша вогнева підтримка, на якійсь там, там, на якійсь ділянці фронту має бути обов'язково танковий якийсь там, танковий підрозділ, от скільки там артилерії тримається. Ми розуміємо, що на нас, і це ж експерти кажуть, що там в десятки разів перевищують нас орки не тільки живою силою, а й технікою і так далі. І от може тут, на оцій ланці, солдати кажуть, блін, у нас нема кулемета, взводний десь кудись дзвонить, а там, ну, щось не вистачає. От десь якась проміжна ланка, мені здається. Так. Можливо, що немає цього там, ну, злого умислу, я ж не думаю, що, не дай Боже, щоб він був. Ну, ми маємо розуміти, що, ну, як я вже казала, що держава, армія, взвод, батальйон, бригада – це все люди. І, ну, не всі люди святі, не всі святі святі навіть. І ми не знаємо, де на керівних посадах, ну, у нас немає гарантії, що на керівних посадах вмотивовані максимально люди. Да? Ну, ми дуже швидко мобілізувалися. Це також проблема. Чому ми не мобілізувалися раніше? Чому ми тисячами приймали в лави ТРО за 2 дні? І, ну, тобто ми пам'ятаємо, як це все у нас відбувалося, як виглядали наші локації. Але, тим не менш, тобто, треба, знаєте, для мене це, можливо, ну, має бути якийсь орган, який проводить не оцінку, а моніторинг незалежний. Я не знаю, як це правильно зараз, да, там, аргументувати, ну, пояснити, як це має бути. Проте я бачу так, що, наприклад, є певні структури, да, як закуповувати, як поставляти, скільки має пройти від запиту до поставки часу, да, тобто який воно має пройти шлях, як це можна пришвидшити. Да, як, ну, запрошують великі корпорації McKinsey, вони їм проводять аналіз і кажуть, отут ви змініть килимок, у вас буде дохідність вище на 10%. Ну, знаєте, ось такі приклади. Так і тут, можливо, має бути якийсь зовнішній аудит, моніторинг і так далі, щоб просто прогалини не людські, да, не людського фактору, а прогалини технічні десь. Але у нас немає на цього часу. Ми просто зараз в оперативній цій виконанні завдань ніхто цим займатися не буде. Проте, я ж кажу, те, що я казала на початку, десь середня ланка, тут треба дуже... дуже гарно підходити до підбору кадрів. Вони мають бути абсолютними, тому що часто прийняття рішень, воно саме тут зосереджене. І якщо тут воно прийнято неправильно, або десь хтось провагався, то ми маємо втрати не тільки територіальні, а й людські. Ось це страшно. Наші журналісти вийшли на вулицю і попитали просто перехожих, бо у нас зараз, мені здається, немає людей, які спокійно сприймають цю ситуацію, всі намагаються допомогти, ну, принаймні мені так здається. Ось що думають наші респонденти. Я думаю, що держава потрібна, щоб забезпечувала військових. В забезпеченні, мабуть, більше всього в формі, от такого не вистачає військовим. Ну, я вам скажу, якщо б не волонтери, то було б намного все печальне. Телебачення ми ж і пресу читаємо, і радіо слухаємо, що там допомога така прийшла, там допомога така прийшла, там прийшла, чому солдати повинні за свої кошти купляти одяг, зувачку. Ну, держава повинна їх забезпечити одягом, оружієм, транспортом, там всякими гранатами. От. А волонтери повинні допомагати трохи продуктами. Буквально всього не вистачає. Вони отримують ту зарплатню і постійно вони витрачають на це все, що повинна давати їм держава. Ну, скидаються хлопці і витрачають на це все. Ну, я вважаю, що це ненормально. Ну. Всі мають забезпечувати. Це спільна наша мета, спільна перемога. Волонтери своєї сторони повинні забезпечувати, держава своєї на рівні держави. Павло, до вас питання. Як до людини, яка вважає, що все ж таки держава має це... Де вона не допрацьовує? Що вона має зробити? Перше, друге, третє? У вас, ну, напевно, є така точка зору. Я просто хочу всім нагадати,
що з 2014 року українці станом на до початку війни, на лютий 22-го року, за 8 років, сплатили 130 мільярдів гривень військового збору. Я пам'ятаю, що там під час виборів завжди опозиційні там або ну політики дуже часто піднімають питання: а де, а ну-ка дайте нам там розшифруйте, куди ви що діли. Звичайно, ми цього не бачили, і я не знаю, побачимо чи ні, бо тим більше зараз це засекречено. От скажіть мені, просто нам на прикладному якомусь рівні, що має зробити Міністерство оборони? Дивіться, я казав, всі країни, цивілізований світ допомагає Україні. Боєприпаси, форму, ну все, що є, вони все дають. Рації, там, ну все. Чому це зразу не йде в армію? Чому воно десь повинно лежати на складі? Пилиться там, я не знаю, що воно, ну воно лежить на складах, розумієте? Ну я вам привів, да, приклад. Ми приїхали, все на складах є, але нема, каже, ну ми відправимо. Хай дадуть там як заявка, як запит, да. Запит ніхто не дає, воно лежить, а запит не дає. Ну як, дивіться, ось ми дівчата, ми ж хлопці не можемо зараз в Польщу, в Францію виїхати, не можемо. Ми відправляємо наших дівчат, вони доїжджають, хлопці доїжджають до границі, дівчата за руль в буси і погнали на Польщу. От вони приїжджають, і їм полячки спрашують: дівчата, ну є держава. Держава, у нас держава армію забезпечила повністю. Повністю, у нас нема такого волонтер, щоб допомагав армії. Нема такого в нас. У нас держава, все, все. Чому у вас 9-й рік війни, і ви збираєте, і ми збираємо, і ви везете? Ну чому так? Як пояснити? От Таня Гречана мені дзвонить з Польщі і каже: Павло Павлович, поясніть, будь ласка, ви. А я сижу і думаю, а як я поясню? Ну як? Ну що у нас держава без рука чи без мозгов, я не знаю. Ну, давайте ще закцентуємо нашим глядачам, в тому числі, що Міністерство оборони – це одне, Збройні сили – це зовсім інше, правильно? Ми зараз не котимо бочку на Залужного і тих, хто воює, а це питання тих людей, які, ну, до тиловиків це питання, так? Які сидять в штабах, десь передають одні папірці з інших, і отут воно все гине, так? Дивіться, є президент, є міністр оборони. І далі, далі, далі. Так? Якщо президент скаже: хлопці, не на склади, а на війну. Одразу, але куди? В який саме? Ви б куди б зараз не заїхали? Куди б не заїхали? В яке підрозділення ви не заїдете? Да, Національна гвардія стоїть, у нас стоїть з іголочки. Все, на них стільки навішено, от на блокпостах, да? Що кажеться, це, ну, Рембо одні стоять. Заїжджаєш кілометр-два до передової, ну все. Мені казали теж знайомі, хватить тарить третій полк. У нас, наприклад, да? Ну, наші всі місцеві, вони, ну, ми гордимося нашим підрозділом, ми от все. І хлопці, слухайте, та у них вже отак, а в інших немає. Я про те ж кажу, що заїхало щось. І ми куди першим? Хто буде приймати це рішення? Ну дивіться, я зі свого боку скажу, з третім полком, да? У них чудово працюють логісти, у них забезпечення класно налагоджене. Вони у нас майже нічого не просять, як у волонтерів. Це поодинокі випадки, що треба якась координація чи допомога там, да, состикувати якісь моменти. Да, таким чином ми співпрацюємо. Але так, щоб дівчата, дайте нам 5 машин, 10 гелікоптерів і ще щось там, такого немає. Інші ж просять, в чому проблема? В тому, що не налагоджена логістика, не налагоджене забезпечення в тих підрозділах і в тих частинах. Потім в мене до вас питання. Ну, де ви були на складі у Львові? Який це склад? І ви передали частинам повідомлення про те, що вони можуть написати запит на цей склад і отримати допомогу? Я вам скажу, запити пишуть кожного дня. Саме на цей склад? Не на склад, на Міністерство оборони. Склад – це просто склад. Склад туда може видати під частину? Спочатку... Чи це склад Міністерства оборони? Да. Це склад орендувало Міністерство оборони, щоб оцю, що нам гуманітарку прислали за кордону, вони тут складають. І Міністерство оборони повинно як? Дзвонить, допустим, 57-му бригаду, да, там, 95-ту, 93-ту, кажуть, чим вони забезпечують. А з 93-ї бригади на Міністерство оборони приходить тиловикам, приходить запит, що нам треба то. Я не знаю, на якому рівні воно тормозиться. Вони, вроді, приймають, а туди не відсилають. І от ми приїхали, кажемо, а коли ж приїдуть з бумажками, заберуть, віддадуть. А воно нічого, воно просто лежить.
Ну, воно просто лежить. Ну, я не розумію, як це може бути. Понятно. Ну, крайнього там не знайдеш. Угу. Це не знайдеш. Точно склади підконтрольні Міністерству оборони. Вони не цивільні, вони не... Ні. Цивільні... Не волонтерські, не європейського представництва. Страна НАТО. Цивільним нічого не дають. Вони дають державі. Ну, мені цікаво, як у вас доступ був до такого складу? У нас багато є доступу до чого. Ось. Ми просто приїхали і спитали у людей. Люди нам сказали. Зрозуміло. Ну, я теж цей тезис хотів би повторити. Теж у мене є там кілька за кордоном друзів, які допомагають, там, передають, концентрують щось там. І теж дзвонять або пишуть і питають, що вам там потрібно. Я в Катерині в тому числі дзвоню, питаю, що там, чи туди, от ви пам'ятаєте, там останній раз, кажу, от пропонують бронежилетів, там скільки, то ну це моя частина, там, от ми можемо дати. Катя каже, та ні, давайте краще на оптику, там, або тепловізор, або ще щось. І я їм кажу, давайте те. І вони мені питають, слухайте, куди воно все дівається? От ми ж пам'ятаємо, скільки ми цього дали. Ми читаємо свою пресу, скільки, ну, кожна держава, там же скільки з бюджетів виділено. Оце, де воно дівається? Якщо ми потім врешті-решт знаємо, що десь воно просто, ну, там, гниє або просто там пилю припадає на складах, то оце буде, ну, дійсно, і дивно, і страшно, і неправильно. Ми також осоромились перед Європою так, що далі нема куди вже. Дійсно, ну, дають, всі дають, а ми їдемо і просимо. Ну, значить, треба скоротити всього-навсього, так? Ви цього прапорщика, да? То з того прапорщика, який завжди там метне і спить, його треба прибрати звідти, а також прибрати якогось там командира середньої ланки, у якого цих прапорщиків по всій країні. Ну, це ж не волонтери повинні робити. Дійсно? Але ми, як громадянське суспільство, в тому числі... Ми маємо впливати, просто... ми маємо про це говорити, ми маємо створювати пропозиції, альтернативні важелі, ну, впливу на прийняття цих рішень і на формування самої структури. Я згоден, знаєте, в чому згоден? От ви казали, да, є професіональні люди на війні, а є такі, знаєте, то, ну, поставили і хай буде. Ось от професіональний, да, Вітер, був комбриг 95-ї бригади, він мені життя спас. Під місцем щастя, там, ну, в цвітних пісках. Це людина, яка дійсно вона була на своєму місці. Чого таких людей? От Залужний. Це да, це бойовий, це Бог війни. Я вражаю, так думаю. Він Бог війни, він на своєму місці. На що беруть людей, які не то, що він не знає, як автомат збирається, оставить камбрігом. Ну що ця людина може зробити, скажіть мені, будь ласка. Ну, зрозуміло, кадрова політика, вона вирішує дуже багато. Ну, чому тоді держава не робить нормальну кадрову політику? У нас бойових людей з 2014 року багатенько. Ви теж кажете про бойових людей, а тут мають бути не бойові, ж, правильно? А менеджери? Ну, менеджери, логісти і просто якісь свідомі. Ну, дійсно, це, скоріш за все, менеджери. Так, мотивовані менеджери. Віця, ось є бригада. В бригаді я там, допустимо, зампатила. Оце має бути менеджером. Ну, так. А щоб зампатила куди-то толкнути, щоб він далі пішов, там щось збирав, да? Камбрик має дати йому команду. Камбрик має дати, сказати, у нас нема того. Да, не так в глаз дати, щоб він швидше вилився. У нас цього нема. Ну нема. Камбрик на своїй волні, це на своїй волні, ну і все нормально. А хлопці в окопах. Я хочу також сказати, що, ну, в будь-якому випадку в даній війні, якби були б ідеальні умови, да, що держава добре забезпечує артилерію, амуніцію, там, те, чим воювати, да, озброєння, все одно ми маємо розуміти, що, ну, наприклад, з нашого досвіду ми передали 12 машин, з них живих, можливо, 3. Ну, це бойові втрати. Так, це, ну, розходний матеріал, те саме так, з оптичними приладами. Їх топлять, взривають, що ти хочеш робиш, і постійно нам треба нові купувати. Да? І чому звертаються до волонтерів? Тому що набагато швидше, тобто ми за 5-7 днів, воно вже у них там красиво пофарбоване. А так, це дуже довга бюрократична система. Я би не, навіть якби у нас були ідеальні умови, держава повністю забезпечує все, все одно я би не відмовлялася від такої підтримки, тому що ми на своїй
горизонталі, набагато швидше робимо це. Ну, наприклад, у нас була історія, як наш прилад нічного бачення, який ми так вкидували в машину, вони казали, нам не треба, у нас є тепловізор, а ми просто їм докинули. Вони побачили в цей прилад те, що вони не побачили в тепловізорі, тому що виявляється, що орки додумали, що можна прикриватись карематами. І цього не видно в тепловізорі. А в приладі нічного бачення вони побачили, там ну, стратегічну перевагу вони завдяки цьому там, просто якомусь такому сумбурному рішенню здобули. Але, тим не менш, що для нас волонтерство, для нас як для громади ще, ми, українці, ми не можемо стояти і спостерігати. Нам треба щось робити. І те, що ми робимо, воно має бути направлено в конструктивне русло. Тобто досвідчені організації, досвідчені, да, ті, хто там 2014 року знає цю війну в лице, ну, дали такі, знаєте, як маршрутний лист, що можна робити. У нас чітко вже, я просто цим пишаюсь, і, в принципі, чому це не може бути волонтерством, а потім соціальним підприємництвом, наприклад, да, у якого буде замовляти теж Міноборони. Те, як там зараз робляться ці сухі супи, плетуться сітки, це прям цілий конвеєр. І воно якісне, воно відточене, і воно з мінімальними затратами. І там не вкрадуть. Так, да, і там не вкрадуть, тому що вмотивовані люди. Ось ці надбання, ось ці такі кучкування, да, ну для мене це зараз один з викликів зберегти це і трансформувати в щось, що буде потім на підтримку країни і от нашої громади безпосередньо, тому що людям також треба відчувати свою користь. Ця війна проти нас, проти кожного з нас, не проти, не за території, а проти нас. Якщо ми розуміємо, що там затримав те-то, от, ну, наприклад, да, Павло каже, там лежать на складах, десь є заявка. Якщо ми зараз знайдемо, ну, там, якимсь чином, що якийсь там прапорщик Петренко і, наприклад, там майор Іванов загубили цю десь, або не дали їй ходу цій заявці, ну, винні в тому, що не потрапили там каски чи бронежилети туди. От зараз, в стані воєнного часу, ми ж зараз нічого не можемо зробити, ніяких у нас немає, ми не можемо це зробити, ну, з цими військовими. Чи ви вважаєте, що все одно це треба? Оце загубив, не передав до хлопців в окопи. Слідуючий, який прийде, 5 разів подумає, туди йому йти? Ілі зробити так, щоб хлопці були забезпечені. Дивіться, але є ж, ну, напевно, є якась, от там, те, про що ми казали, генерали воюють ще там. Вони, напевно, не розуміють, що кожен боєць хоче мати каліматорний приціл. У них просто в голові цього немає, і цього немає там в номенклатурі. Звісно. Калаша дали і все. Більше нічого не треба. Що не треба там, наприклад, офіцерам на ті пістолети, не треба зручна кобура, от ця, всі просять на пояс, щоб на стигні воно висіло. Вони дають оці незручні кобури, от ті радянські, які просто тільки заскорузлі, страшне. Ну, і те саме. В голові немає маленьких дрончиків оцих, які допомагають взводу воювати. Так. Бо ну, це те, що у росіян, да, у яких держава забезпечує, і у них оці орлани великі, які там забезпечують якісь великі підрозділи. Вони знають, що там є спеціальна у них служба, полетить оця штука. А у нас, ми отак от, ми бігом метнулися, позвонили своїм однокласникам, назбирали дрон. У мене скільки знайомих просто свої віддали дрони, ну, якими вони так, тут знімали. 15 дронів було просто. Вони, да. Ну, тобто, у нас таке враження, що у нас наче вся армія – це ну, суто партизани. У вас не складається такого враження? Ну, я от також про це подумала тільки що, тому що на днях до нас заїжджали партизани, вони одягнуті, у них те, чим нафарширований їх позашляховик, ну, це просто неймовірно. І це тому, що ну, їх там 8-10 людей, плюс вони там комунікують ще з декількома групами. І їх внесок, він неоцінений, неоцінений, і він не буде оцінений ніколи і по законам так, ну, військового законодавства. Але, тим не менш, от такими індивідуальними моментами набагато легше і ефективніше зібрати спеціально обучених, підготовлених бійців. Ну, я просто знаю історію, як вони готувалися, да, яким боєм вони готувалися. Тобто це такі індивідуальні історії, про які можна знімати фільми. Знімемо. Але... Да. Книжки писати можна. Да. Скажіть, це
Це підрозділ ЗСУ, чи це дійсно, як ви кажете, партизани? Це дійсно, це не підрозділ. Да, я ж кажу, що вони не будуть оцінені по військовим законам. Держава їх не оцінить. Ну, дивіться, незважаючи на це. От у мене просто приклад, тому що дуже близька мені людина воює, служить. І він каже там, я собі замовив там те-то. Слухай, так ми ж тобі прислали. Так, то не тої конструкції, він теж собі. От перчатки, рукавички мають бути такі. Тактичні, те має бути таке, те має бути таке. Оце там нам видали. Ну, врешті-решт, немає людини, яка була би задоволена, наприклад, взуттям військовим. Ну, немає. Так, всі кажуть, що таке враження, що це для ворогів воно замовлялося. Врешті-решт, те викидається, і, блін, потім волонтери, або ви люди самі собі. От він замовляє, воно приходить сюди в Кропивницький, ми тут уже пакуємо заодно туди якоїсь їжі, щось там, як ви кажете, смаколики якихось, і в тому числі тактичних, і туди. І людина сама себе, це знаєте, як в середньовіччі, лицар мав одягнути себе, коня і 10 кнехтів іще отут. Але, перепрошую, йому ж за це король давав там наділи, вони, ну, і за це воювали. От як тут бути? Ну, дійсно, тут проблема в тому, що ми також бачили те, наприклад, познайомились з тими тепловізорами, якими був, ну, підрозділ був забезпечений. Їх дальність була дуже маленька і, в принципі, таке враження, що, ну, купили просто, аби купити. Ну, ми розуміємо, як ці процеси відбуваються. А таке Міністерство оборони тепловізори купувало? Купувало. Оці індивідуально? Так, купувало. Але їх якість і їх дальність була, ну, тобто те, що хлопці кажуть, воно взагалі, ну, не працює нормально. Ми ж теж купуємо не супердорогі, а купуємо... Ну, там дальність 100 метрів було. А, 100 метрів у тепловізора? Ну, це там. Дійсно, це щось... Щось на кшталт того, так. Да. Це для охотника. Ну, типу того, так. І вони кажуть, вони є, а толку з них немає. І просив, вони збирали свої кошти, і, ну, ми докладали, і купували їм тепловізор. Проте, ну, не в цьому... Питання не в тому, що вони зараз мають. Питання в тому, що є люди... Зацікавлені чи в особистій наживі, чи є певні схеми, вони в будь-якому випадку є. Ми від корупційних схем намагаємося вже 30 років позбавитися, і таке враження, що вони просто переходять з однієї сфери в іншу сферу. І те, що війна – це можливість зараз для багатьох, ми також маємо розуміти. Ми, я ж кажу, вірити в святість ну, всіх, хто в структурах Міноборони і ЗСУ, не можна. Треба піддавати моніторингу, оцінці і так далі. Тобто, ну, наприклад, в тебе є людина, яка відповідає на за глобальну закупку чогось і за глобальну передачу чогось, ну, це вже по бригадам, полкам і так далі. Ну, тобто, має хтось це проконтролювати. Наскільки якісне і наскільки оперативно це відбувається, і наскільки розподіляється це пропорційно, тому що, ну, ось на таких елементарних закупках вже видно якість тих, хто... А хлопці не можуть написати рапорт. Якщо вони напишуть рапорт, що ми отримали такий негодний прилад нічного бачення чи тепловізор, звичайно, що вони одразу і получать там, да... Буде без премії, перейде десь подальше. Ну, у них немає мотивації захищати себе на, ну, в бюрократичному сенсі, да? Рапортами і так далі. Вони можуть тільки пожалітися і сказати, ну, а що ви зробите? А що ми зробимо? Ні, ми маємо щось те робити з цим. У нас ще є одна експертна думка, яку ми маємо і хотіли би почути. Алла Волошина, голова Асоціації сприяння самоорганізації населення. Давайте послухаємо ту думку, а потім уже будемо виходити на якесь спільне бачення. Алла Волошина, будь ласка, її думка. Війна – це наша спільна трагічна ситуація. Це наш спільний біль, який ми, зрештою, маємо не просто пережити, а вийти з цієї трагедії з перемогою. Причому з такою перемогою, як ми бачимо. І тому я вважаю, що... Не варто тут розділяти, оце виключно держава, а це виключно інші люди. Оскільки, хто така держава? Це ми всі разом з вами. Чиновники, так, вони оперують
ну, податками, да, які ми сплачуємо в державі. От контролювати, куди витрачаються ці наші податки, куди витрачається бюджет, в який саме спосіб витрачається, наскільки це все є прозоро, наскільки ефективно, це наша відповідальність. Але допомагати зараз Збройним силам України, втікачам від війни, втікачам і втікачкам від війни, допомагати волонтерам, волонтерським організаціям – це наша спільна справа. Така точка зору, вона дещо співпадає з тим, до чого ми дійшли. Міністерство оборони ще в березні заявило про те, що разом на платформі U-Control створили платформу для координації дій саме з волонтерами. Чи це, як завжди, у нас державні організації зробили це для галочки, чи ви користувалися, чи що це взагалі таке? Ось я від вас перший раз почув про це. Я бачила цей сайт, я пам'ятаю, що я заходила на нього, там треба зареєструватись в волонтерській організації, але по суті, наскільки я зрозуміла, можливо, я не до кінця розібралась, що це такий майданчик для координації взаємодії волонтерів. Ну, наприклад, у когось є каски, у когось є броніки, а там потрібно те, і ви об'єдналися, забезпечили. Да? Таким чином, тобто не для взаємодії Міноборони з волонтерами. Це Міноборони так... Ви там організуєтеся між собою, щоб ми не з тисячою людей говорили, а з якимсь загальним. А потім зрозуміти, куди везти і везіть. А ми для галочки будемо ставити. Бюрократична така ланка, яка... Ну, можливо, я не допрацювала, тому що у нас тоді дуже багато було запитів і всілякої такої роботи. Можливо, недостатньо уваги приділила. Проте сьогодні ви мені нагадали, я ще раз зайду подивлюсь. Проте, як я бачу це, якщо щось створюється на державному рівні для волонтерів, які мають якісь організаційні форми, ГО або благодійний фонд, то, можливо, це треба доводити до військової адміністрації, військова адміністрація доводить до громадських організацій, благодійних фондів в громаді. На територіях. Да, тобто, усно, письмово, листами чи якимись повідомленнями на сайтах. Я це так бачу. Може, давайте, як ви будете актуалізувати, скажімо, якщо знайдете час на це, то ми готові телевізійно взяти в цьому і дійсно показати, просто в режимі зйомки. От ми зв'язалися, от нам відповіли оце. Нас послали туди, так же буває. Да? Ви перезвоніть там. От давайте це покажемо, як воно працює. Тому що, поки ми бла-бла-бла, воно треба тільки на прикладах. Оцього там прапорщика Петренка, його все одно треба ідентифікувати і сказати, оця людина на своєму місці. Правильно? Согласен, да. Скажіть, я розумію, військова структура – це взагалі дуже серйозно, туди там особливо не підкопаєшся, але чи не складається у вас враження, що, в дуже багатьох країнах міністри, навіть міністри оборони – це цивільні люди? Все ж таки. І я думаю, що це не просто так, що вони більш, нехай не ображаються військові. Гнучки? Да, гнучки, більш швидкі, напевне. Вони не служили, до того генерала. У нього вони щось швидше роблять. Можливо, саме оцю ланку в Міністерстві оборони, можливо, крамольну думку скажу, але на аутсорсинг віддати комусь. Ну, як ви вважаєте, це вирішило б питання чи ні? Можливо. Те, що я б намагалась сказати, залучати, так, моніторинг, аудит, щоб це могло якось контролюватись і дорадчі якісь органи були. Аутсорсинг, чому б ні? По суті, це менеджмент. Ми не можемо влазити, не знаємось і не можемо контролювати чи коригувати, чи радити, як вести бій. Це знають Залужний, Збройні сили України, на які ми молимось. Вони знають, що робити. А от забезпечити їх – це реально ринкові відносини. Там купи, туди постав, тут знайти гроші. Дуже багато всього можна було вже зациклити в Україні. Це підтримувало б економіку. Наприклад, те, що ми зараз робимо, ми закупили тканину, і дівчата відшивають футболки, які працюють в... Господи, ресурсному центрі при школі, там, де створений цей майданчик для того, щоб вчитися шити.
Тобто це могло бути державне замовлення по всій території України. Закупили в одному місті на українській фабриці тканину, віддали дівчатам, вони пошили, покрили ж своїми ж грошима електроенергію, виплатили зарплату. Да, це не прибуткова історія, проте в тебе є собівартістю в 47 гривень футболка для військового, а не 240. Да, там, чи 300, ну, грубо кажучи, тут тобі і економія, і закритий цикл, те, що ти сам себе і кормиш. Ну, таких моментів дуже багато, але це правда, це менеджмент. Це треба розуміти, ну, має бути візія, ти маєш розуміти ось ці всі процеси, оці всі бронькування, кочкування, які вже відбуваються, і взяти їх, і зробити, ввести в систему. Звичайно, що ми не можемо говорити про, ну, навіть перископи хлопці роблять з цих на 3D-принтерах і там з якихось матеріалів підручних. Зараз придумали ці батарейки від електронних цигарок, перероблюють на елементи живлення. Да, ну, тобто багато всього, і це вже такий замкнутий цикл, і це все роблять люди. Тобто ось це треба, ну, це треба спускатись і бачити. Та, і Міністерство оборони до цього ж точно не дійде, і поки це буде, хтось дасть добро, то пройде там незрозуміло скільки часу. Ну, і навіть, да, закупка, ти, я просто, ну, іноді моніторила навіть просто закупки, які там кошторис складає бухгалтер, там при, грубо кажучи, якихось радах, да? І те, що я просто помоніторила на Розетці і Епіцентрі. І там економія в мільйон гривень вже йде. Ну, тобто... Ви знаєте, я вам скажу, дивіться, військовий стан ввели, так? Куча обмежень. Ну, військовий стан – це вся країна стає на військовій рельсі, все производство... Всі воюють. На воюють, так. Да. Чому у нас діти... Плетуть сітки, ви купуєте тепловізори, ми їдемо за кордон, купуємо машини і це все веземо. Якщо у нас військовий стан, у нас кожне підприємство повинно робити що? На війну, на допомогу нашій армії. У нас цього нема. У нас військовий стан є, обмежень куча, а підприємства закриваються. Як? Ну, бачите, виявляється, що у нас дійсно, я не думаю, що тільки в нас, я думаю, що дуже багато в цій країні людей, особливо, які стикнулися там з цим. Ну, є ж, я перепрошую, люди, які загинули, наші захисники, які загинули із-за того, що десь не довезли якісь засоби захисту. Або там, от незрозуміло, командир, який відправляє недостатньо укомплектований підрозділ туди, що його є команда, він відправляє. Все. І він відправляє. І я розумію, що все ж таки завжди все упирається в якогось чиновника, який квадратно-гніздовим, я перепрошую, способом виконує якусь свою інструкцію. Бо так. Той прапорщик Петренко, про якого ми казали, у нього є інструкція, і я впевнений, що він її не порушив ніде. От в цьому ця штука, що треба буде не просто, от треба включити мозок свій, людський, от зараз, мотивувати самому себе і зрозуміти, що і від мене також це залежить. Я думаю, що ви погодитеся, якщо це буде, ну, наприклад, там, ітогом, як це правильно сказати, от нашим загальним, давайте риску. Просто підведемо риску, що має зараз відбутися. От ми, всі питання у нас до Міністерства оборони, до того, що воно має стати сучасним, там, мотивованим, швидким і так далі. Люди, які там працюють. А правильно формулюється? Я з Катєю згоден. Ми волонтери, ми будемо допомагати армії. Хай нас вб'ють, ми будемо допомагати. Пам'ятаєте, як казали? Закажуть військові атомну бомбу, волонтери привезуть. Uh-huh. Знайдуть і привезуть. Що закажуть, ми привеземо. Ну, але ж, дуже сумно, коли ми не можемо. Люди теж, знаєте, устають, тому що, ну, самі розумієте. От. Не можемо оце всю оцю нашу армію забезпечити. Вони не просто устають, ну, я вам скажу, да, гроші закінчуються. Да, закінчуються. Бо ціни піднімаються, робота у нас, військовий стан, у нас робота припиняється, хоча повинна наоборот. От. Так, да, ми привеземося. Ну, але ж держава повинна, вона не повинна, вона зобов'язана забезпечити армію. Ну, ви маєте на увазі, що от зараз, ну, там, наприклад, ми якийсь сигнал отримали. Товариші волонтери, дякуємо вам, але вже там маленькі дрони там вже не треба, ми закупили там їх 100 тисяч. І от давайте ви щось інше, ми зрозуміли, що ви нам дали правильний посил, показали приклад, ми оцю там частину закриваємо, давайте думати про інше. Так має відбутися? Ну, в ідеалі, можливо. Ну, має відбутись діалог
керівних структур, да, хто займається цим всім, і громадянського суспільства, великих фондів, які вже налагодили неймовірно швидку логістику, неймовірно вигідні, якісні закупівлі, має бути діалог. Треба, ну, цей обмін досвідом і так далі. Ну, тобто, як я казала, а можемо якийсь круглий стіл з ними провести? У мене є декілька там якихось питань, і я хочу там щось порадити, тому що, ну, реально, коли відбувається комунікація, тоді і відбуваються зрушення. І нехтувати цим, прикриваючись тим, що не на часі, не можна. Треба максимально оперативно вирішувати ті виклики, які перед нами постають, і людям не забувати, що відповідальність на кожному з нас. Давайте це вважати тоді якраз тією точкою зору, до якої ми дійшли наприкінці нашої програми. Ми домовилися, Катя, що ми готові у вашій цій боротьбі підставити своє медійне плече, причому із задоволенням. І навіть якщо ви забудете, ми будемо нагадувати. Дякую. На щастя чи на жаль, я не розумію, але головним показником діяльності і успішної діяльності нашого Міністерства оборони є діяльність Збройних сил, яка у відвойованих наших селах, у знищеній техніці, у знищеній живій силі. Але все ж таки нам би хотілося, щоб оця невидима частина діяльності, так, наших військових, теж виконувалася краще. Мені здається, що це потім переросте в більше знищеної техніки, а саме головне, щоб воно переросло в менше наших бійців, які там отримують поранення або, не дай Боже, загинуть. Тобто оцю штуку, яка невидима, теж нею треба дуже серйозно займатися. Я думаю, що там люди з самими величезними погонами, з такими якимись там зірками, чи що у них там зараз на погонах, чи в голові у них, вони не мають там, вони мають, вірніше, брати і питати, а як так, а як у вас це вийшло, а давайте ми спробуємо. Ви згодні з таким так резюме? Я дякую нашим спікерам. Катерина Колтунова, Павло Кучеренко. Я маю надію, що ми поговорили не просто так, і що ми щось тепер, поговоривши, щось зробимо, може хтось нас почує, і ми достукаємося все ж таки туди. Ми чекаємо ваших коментарів в будь-яких соцмережах з приводу того, що ви думаєте по темі цієї програми. Тема наступної дуже цікава. Чи мають волонтери отримувати винагороду за свою роботу? Зустрінемося в наступному випуску. До побачення.